Правка 86, вона фактично дозволяє легалізувати отриману зброю. Причому легалізувати і ту зброю, яка є так званою трофейною, і ту зброю, яку з машин роздавали 24-го, ніхто не обліковував. Чому вона важлива? Тому що вона дає можливість легалізувати все, що в тебе знаходиться на руках. І таким чином дозволяє знайти ту зброю, зрозуміти, в кого вона знаходиться, і де вона буде працювати, і на кого вона буде працювати, якщо, не дай Боже, ворог знову буде наступати на наші міста і села. Тому що те, що запропоновано виключно по трофейній зброї, воно вирішує питання. Тут дійсно комітет молодець, що вони це виправили, але він не вирішує загальний аспект, який сьогодні і завтра буде стояти перед державою Україна. Дякую.